Ну і весело тут у нас. Ліс – це любиме місце для забави. Ех, набридло мені танцювати і веселитись у нашому лісі. Давай краще втечемо до міста. Дуже хочу подивитися, як там живуть. Мабуть, також розважаються, як і ми, але ще краще. Ні, у лісі класно, всі дружні. Ти як завжди, боягуз, тільки з вигляду такий страшний. А як до діла, то хвіст під себе і в кущі. А ти як завжди, на місці не всидиш і пригод на свій пухнастий хвіст шукаєш. Ти знаєш, як там страшно? Там усюди їздять автомобілі. Так вільно бігати по дорозі, як тут, в лісі, ми не зможемо. Тоді сиди тут, а я йду підкорювати світ. Мені нічого не страшно. Автомобілі? Ха-ха-ха! Налякав! Знайду і собі транспорт. Не втікай, лисичко! Це дуже небезпечно! Потрібно її повернути. Але сам боюсь. Треба шукати підмоги у всіх друзів. Лисичко! Лисичко, не покидай мене! Куди ж ти? Діти! Діти, допоможіть повернути лисичку! Я собі запланував вихідні, усі розписав по нотах, де ж ти, де? Ну де ж ти, де? В лісі я збоку шукав, та моя лисичка втікла до міста. Де ж ти, де? Ну де ж ти, де? Де моя лисичка? О, діцю, тобі жартувати, треба з дому вертати. Бо я буду так сумувати, дуже самотньо мені. Моя лисичко, правила треба вивчати, містом, щоб вільно блукати. Годі тобі пустувати, швидко додому вернись, моя лисичко. Діти, діти, допоможіть вернути лисичку. Ну де ж вона? Вона тут? А може тут? Ні, немає. В лісі мав бути той день, коли всі співають пісень, гуляють. Де ж ти, де? Ну, де ж ти, де? Чую я, буде біда, треба нам її розшукати швидко. Де ж ти, де? Ну де ж ти, де? Де моя лисичка? Годі тобі жартувати, треба додому вертати. Бо я буду так сумувати, дуже самотньо мені. Моя лисичко, правила треба вивчати, містом, щоб вільно блукати. Та годі тобі пустувати, швидко додому вернись. Моя лисичко, правила треба вивчати, містом, щоб вільно блукати. Годі тобі пустувати, швидко додому вернись. Моя лисичко. Аго, звірі! Гісе, ти добре припаркував зореліт? Так, так. Ага. Він завжди це дуже вдало робить. Минулого разу ми не дорахувалися обох моторів. А нам потрібно прийняти досвід у людей. Кажуть, що у них чітко за правилами рухаються і машини, і пішоходи. Подивимось, чи немає поряд небезпечних об'єктів. Перевіримо, чи справні прилади.
Ану, стояти! Руки вгору! Смішні якісь! Я ж пожартувала! Ви хто такі? Ми – міжгалактичні водії маршрутки, брати Шумахери. Чула про таких? Прилетіли сюди до вас? Просто так. Ану, тихо. Не розказуй їй нічого. Можливо, вона шпигунка. Бачиш, які очі хитрющі. А тобі чого? І чого кричиш, як не при темі? Так і заїкою стати можна. Он, тріс, аж труситься з переляту. Та і взагалі, ти хто така? Я лисичка, перша красуня лісу. Та і взагалі розумна і відважна. Ти не бійся мене, я добра. Майже добра. Та і перелік легко вилікую. Заварю тобі чайку з рум'янку та м'яти. Я пропоную вам дружбу і допомогу. Можу показати найкращі місця, які тут є. Подумайте. Даю на роздуми одну хвилину. Ну і хитра я. Візьму цих убох шумахерів за ручники. І транспорт є. Обведу їх кругом пальця. Зореліт заберу. А їх, я бачу, обдурити легко. Ну все, вирішили? Ну, нам дуже хотілося би побачити щось нове цікаве. Перейняти досвід. Але якось боязно. Чужа планета. Чужі невідомі правила. Та і не самі ми. З нами ще Юр та Карі. Не турбуйтеся. Вони також знайдуть собі друзів. Гайда розважатись. Показуйте, як вашим транспортом керувати. Ну, і де вони? Невже знову потрапили у халепу? Чи, може, зореліт поламали? Ой, хто це? Вовк. Тварина. Живе в лісі. Колір шерсті. Сірий. Має хвіст. Дружить з лисицею. На перший погляд суворий. В душі добрий. Доброго дня. І тобі доброго. Я вас знаю. Одного разу, коли я гнався за зайцем, то бачив вас на цій галявині. Але не переживайте, я нікому не розповім, якщо ви мені допоможете. Чим ми можемо допомогти? У мене загубилася подруга. Ну, не загубилась, а втекла з лісу до великого міста. Вона дуже непосидюча. А я боюся, щоб в неї нічого поганого не трапилось. Бо там широкі вулиці, дороги, їздять автомобілі, автобуси, тролейбуси. Там потрібно бути уважною, обережною, дотримуватися правил вуличного руху. А у нас також десь поділись наші космічні водії. Гіс і Тріс. Та ізореліт кудись щез. Чим же ми вам допоможемо? Ворона. Так. Живе на деревах, літає, стара і мудра, любить прикрас, все про всіх в лісі знає. Кар, кар! Я знаю, я все тут знаю. І, до речі, не така вже і стара. Ну, якісь там нещасні 123 роки. Юнка. Але я все бачила, я все чула. Та розказуй вже. Кар, значить так. Була тут ця ваша літаюча штукенція. Гарненька така річ. Блискуча. В господарстві мені дуже знадобилась би. І були там ваші друзяки, кумедні такі. І лисичка була, хитренька. Підступненька. Вмовила вона їх полетіти і подивитись, як живеться у великому місті. А ще... Я так і знав. Я так і знав. Буде лихо. Ой, лисичка. Ой, хитрюга. Ой, непосида. Їх потрібно
якнайшвидше знайти, поки вони не зробили аварії. Наш зореліт не пристосований до пересування містом. Водії не знають ваших правил. Та і нам заборонено літати поза простором космосу. Тоді вирушаємо. Якщо по дорозі нам трапляться звірі, ви не лякайтеся. Вони про вас вже все знають. Ворона давно розповіла. Кар, кар! Так, так. Я все тут про всіх знаю. Ходімо, ходімо, пошукаємо їх. Гісе, ти де так їздити вчився? Ще мені одні шумахери. Та на перегонах я би пішки швидше дійшла, чим ви доїхали. Так ж я навчався в космосі літати, а не їздити. Тут біля дороги купа якихось малюнків, трикутних, круглих, червоних, синіх. Цікаво, я задивився. Задивився він. Це тобі що, картинна галерея? Ми розбили зореліт! Та звичайно, що розбили! Але це було прикольно! Вправо, вліво, вверх, вниз! Йо-ху! Летів собі по небу і в сторону дивився, на лісову галявину, як класно приземлився. Ага. Не бійтесь, не бійтесь з космосу, без НЛО. І там нам дуже весело і просто ого-го. Кажу тобі, я гіс, ти хто такий? А то є мій колега, трізнім космосу і вінесли. І вашу українську мову так ми дуже добре знаєм, бо там у космосі ми всі так розмовляєм. Друже, ти не жартуй, не жартуй, краще з нами потанцюй. Знати, ми вичимсі, бо ми є молоді. Друже, ти не жартуй, краще з нами потанцюй. Знати, ми вичимсі, бо ми є молодці. Почали ми дружити, почали разом грати, почали ми по лісі на тарілці мандрувати. Ще трохи вичим знаки і будем дуже раді. І буде в нас життя, як сало в шоколаді. Уважним треба бути і не пустувати, бо зробимо аварію і ніс не будем знати. Маєш зореліт і не маєш ворогів, будеш неуважний, зробимо пів-пів-пів. Друже, ти не жартуй, краще з нами потанцюй. Знати, ми вичим всі, бо ми є молодці. Друже, ти не жартуй, краще з нами потанцюй. Знати, ми вичим всі, бо ми є молодці. Назад додому. Не переймайтеся, щось вигадаємо. Гайда ще веселитись. Ой-ой-ой, потрібно всім розповісти. Послухайте. Білочки, лісові звірі, мають пухнасті хвостики. Стрибають з гілки на гілку, гризуть горішки, гриби, шишки. Тут таке трапилось. Міжгалактичний зореліт спричинив на вулицях міста лихо. Сталася велика аварія. Рух на дорозі зовсім зупинився. Світлофори не працюють. Дорожні знаки розгубилися по всій вулиці. Водії не знають, куди їхати. Пішоходи не знають, куди йти. Жах! Потрібно швидко все налагодити.
Ворона, ти все знаєш. Придумай, як допомогти. Кар-кар! Насамперед потрібно відшукати і поставити на свої місця знаки. Я попрошу всіх наших друзів-звірят допомогти нам і принести їх сюди. Знайду дядечка Світлофора, а він найкраще знає, як все виправити. Поспішаймо! Ще треба Їса і Тріса знайти. Правила знати треба вивчати, пильним й уважним бути, щоб на дорозі лиха не було. Метушня, а ми радіємо чути нас здаля. Ми веселитись хочемо, не заважай, а краще з нами ти танцюй, співай. А я лисичка дуже балована, балована, балована. Усе дилихо є моя вина, моя вина, моя вина. А в місті музика не журись, може ще краще нових намалюєм, ти сміло веселись. А я пригоди в місті так люблю, і на дорозі безлад я зроблю. Нехай бояться всі нас, не зважай, а ти зі мною краще заспівай. А я лисичка дуже балована, балована, балована. Усюди лихо є моя вина, моя вина, моя вина. А в місті музика нехай луна, для нас луна, для нас луна. Бо я лисичка дуже балована, балована, балована. Також сподобалось. Але якби ще знати, що означали ті картинки біля шосе, які ми порозкидали. А, син, що робити? Воно залетіло нам у зореліт. Якісь тут закарлючки. Що вони означають? Викинь його. Яка різниця? Він нам вже не потрібен. Друзі, що це таке на вулиці робиться? Дивіться, по тротуару, де мають ходити пішки люди, чомусь їдуть машини. Дійсно, а на проїзній частині, де має їздити транспорт, ходять люди. Нічого не розумію, такий безлад! Дорослі і діти нашого міста завжди сумлінно дотримувалися правил вуличного руху. І на вулицях було безпечно. І як ми до школи дійдемо? Дівчата, з
спокійно, без паніки. Йдемо до дядечка Світлофора. Він точно знає, що робити. Ой, хто ви? Якісь ви підозрілі. А що це там у вас в руках? Де? Що? Нічого. А може це ви зробили такий хаос на дорогах? Це ви! Ви! Не виправдовуйтесь! Ні. Це не ми! Це не ми! Навіть не маємо уяви! Ми тут стоїмо, нікого не зачіпаємо. А ви йдіть собі, куди йшли. Йдіть! Ну добре, пішли, дівчата. Нарешті відчепились. Ходіть, подивимося, що там з нашим зоряним апаратом. Треба відремонтувати, бо дістанеться нам на горіхи. Агов, віслюче, куди поспішаєш? Біжу за тобою, наздогнати не можу. Вважай, хлопче, збав швидкість, копита не постирай, аж іскри за тобою летять. Ти що, нічого не знаєш? Ворона до тебе не прилітала? Я за вороною не заглядаю. А дарма, вона просить допомогти. Треба знайти усі дорожні знаки і допомогти відновити рух на дорозі. Ти ж мій друг, правда? Так. А друзі ж повинні допомагати один одному. Ага, знайдем, допоможем. Де ж та моя подруга, моя лисичка? Просив її, щоб не втікала, попереджав про небезпеку. Не хвилюйся, я думаю, що все владнається. І дорожні знаки все-таки знайдуться. Тихо! Чуєте? Хтось біжить. Ми знайшли одну людину і одну машину. Пес бухастий, хвостатий, зубастий, хороший мисливець, вірний дух людей. Привіт, друзі! Побіг на полювання. Думав знайти лося, а знайшов щось цікавіше. Я ж кращий шукач всього, що пропадає. Мій гострий нюх ніколи не підводить мене. Думаю, що мій знак найважливіший. Адже машини з червоним хрестом рятують людям життя. Який ти молодець! Віслюче, дивись, я знайшов нашу фотографію. Ану, покажи. Опа! А чого це ми такі худенькі? Це що, після тренажерного залу? Чи після дієти? То ти худенький, а я нормальний. І куди це ми йдемо? А може до цього хлопчика в пісочку побавитись? Покажи. О, щось мені ці малюнки нагадують. Хлопці, та це ж загублені дорожні знаки. Тут була велика аварія, і вони порозлітались по всій дорозі. Дійсно, баранчику, ми її знайшли, ми допомогли. Зачекайте з нами, дядечка Світлофора. Ворона полетіла за ним. Він повинен допомогти розставити знаки на дорозі. А ми попросимо розповісти, що вони означають. Адже ми прилетіли, щоб дізнатися, як на землі рухається транспорт, за якими правилами. На дорозі буде лихо, якщо правил не вивчати, треба знаки добре знати, пішоходів поважати. Допоможуть вам у цьому пішохідні переходи,
і водій буде уважним, і усі дійдуть до згоди. А якщо ти ненароком втратиш пильність на дорозі, пам'ятай, що знаки завжди стануть всі у допомозі. Завжди треба бути пильним і уважним, пішоходом вліво-вправо подивитись, а тоді крокуй вже згодом. Доброго дня, дітки! Доброго дня, звірятка! Ви впізнаєте мене? Так, це я, світлофор, ваш справжній друг. Пам'ятайте, червоний сигнал світлофора забороняє рух автомобілям та пішоходам, а зелений дозволяє. Упс! Підійдіть до нас. Ви наробили біди. Тепер треба все виправити. У нас на землі машини і пішоходи рухаються за правилами і за знаками. Про це навіть діти у школі знають. Вибачте нам, це я винна. Я захотіла повеселитися і ще й підмовила Тріса і Гіса. А вони не знали, як поводитись у великому місті. Не знали наших правил. І я не знала. Щоби на вулиці було безпечно, її поділили на тротуар і проїзну частину або дорогу. Ходять по тротуарі, а їздять по проїзній частині. Ходити чи бігати по дорозі заборонено. Переходити вулицю треба по пішохідному переходу. Як цікаво! Ой-ой-ой-ой! А ми робили все навпаки! Через це і наробили лиха. Найбільш небезпечним місцем на вулиці є проїзна частина. Тому виходити на дорогу пішоходам дозволяється тільки для переходу з одного боку вулиці на інший. А я знаю, що переходити дорогу можна тільки по пішохідних переходах. Правильно! Щоб не було аварій і нещасних випадків, існують правила дорожнього руху. Важливими є мовчазні друзі всіх людей – дорожні знаки. Завдяки їм пішохід знає, де можна іти, а водій – як їхати. Мої помічники зараз мені допоможуть і розкажуть про ті знаки, які знайшли звірятка. А ви слухайте і запам'ятовуйте. Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі. Усюди, близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Одні із них нам сповіщають, а інші щось забороняють. Попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Вартують на узбіччях тихо, оберігають нас від лиха. Ти тільки будь уважним дуже, їх слухайся, шановний друже. Крокую містом сонячним із усмішкою я, і знаками яскравими цвіте земля моя. Мене машини уцюми вітають і стаю, сигналі радісновані продовжуючи путь. Усміхнеться перехожим мудра азбука дороги, всі ці знаки застороги треба знати всім. Посміхається всім друзям світлофор із ноколівний, а я азбуку цю знаю, нею поділюсь. По місту скрізь розміщені всі знаки чарівні,
дитсадок і школа поруч. Обережніше, водій. Глянь праворуч, глянь ліворуч. На дорозі діти, стій. Це не зебра в зоопарку. Пішохідний перехід. Має право тут ходити і маля, і старенький дід. Розрослись каштани, липи. Без зупинки тут не можна. Стоп, ці літери великі. Здалеку побачить кожний. Ось і ліс уже близенько. Я не закриваю рота. Просить брат, сиди тихенько. Тут ремонт, ідуть роботи. Навпроти парку і будинку ми вказуємо. Ось зупинка. Тому тролейбус і трамвай або автобус тут чекай. Поїв фрукти й овочі, не мив рук з дороги. Захворів і бачу пункт медичної допомоги. Дуже цікаво. Ось і перейняли ми досвід у землян. Хоча трішки і сумних, дякуючи декому. Але все закінчилося добре. Рух на вулицях відновився. Ми на нашій планеті теж поставимо подібні знаки. Вони дуже допомагають. Лисичко, ти зрозуміла, що дорога – це не місце для ігор і веселищів. Там треба бути уважними і обережними, дотримуватись правил вуличного руху. І тоді рух на вулицях буде безпечним. Та зрозуміла. Давай, Вовчику, повернемось до лісу та розкажемо звірятам про правила, які ми вивчили у місті. Дорогі друзі, вивчайте правила дорожнього руху, широких вам зебр і зеленого світла на вулиці. Коли в місто прийшла гаряча пора, злий король забрав всі знаки, залишилась лиш тінь. Дуже дзвінко кричить на вулицях дітвора, говорити, ходити, думати лінь. Колесом і тривога над містом висить, і чад машин кругом іде голова. Ми згадаємо, що правила треба навчить, коли без лату в місті знаків нема. Пам'ятай завжди усюди правила прості, будь уважним на дорозі і не будеш ліді. Оминуть тебе проблеми і негаразди страшні, стануть знаки у пригоді. Мили, друже, тобі. Пам-парарапам, пам-парарапам, пам-парарапам. Світлофор горить червоним, далі не йди, зачекай ще зовсім трішки і можеш йти. А якщо ти ненароком втратиш пильність на мить, пам'ятай, що знаки завжди треба вчить. А я хочу до лісу, хоч би на мить, ледве ноги волочу чи під залива. Як згадаю, що правила треба нам вчить, коли без лету в місті знаків нема. Пам'ятай завжди усюди правила прості, будь уважним на дорозі і не будеш в біді. Оминуть тебе проблеми і негаразди страшні, стануть знаки у пригоді. Мили, друже, тобі. Пам-парарапам, пам-парарапам, парапам-пам. Знаки дорожні важливі для всіх. Дорослі і діти, дотримуйтесь їх! Безпарна пригода у великому місті. Для вас підготували і проводи педагоги-виховальці Центру творчості дітей та юнацтва міста Тернополя.